За ініціативою гуманітарного штабу Ріната Ахметова «Допомогти вижити». Ми поставили дітям прості запитання. Що робити, якщо людина залишилася без дому і сім'ї? Стати їм другом. Якийсь одяг приносити. Принажити якусь вкусняшку. Хто має цим людям допомагати? Зрослі. Це може бути любой. Всі люди, які є на землі. Більше 500 тисяч дітей за лінією зіткнення потребують допомоги. Діти розуміють. А ви? Люди в найбільш недоступних селах і містах на лінії зіткнення часто залишаються без найнеобхіднішого – їжі. Переважно там живуть пенсіонери та інваліди. Допомогу їм привозять мобільні бригади гуманітарного штабу Ріната Ахметова. Як це відбувається? Далі у сюжеті. У Спірному всього лише 30 будинків. В основному тут живуть пенсіонери. Наймолодші мешканці Наталії 50. Вона з чоловіком і прийомними дітьми переїхали сюди 3 роки тому. Хотіли завести пасіку, але в плани втрутилася війна. Під час обстрілів сім'я ховалася в підвалі. До крові. Ноготочками в руки цеплялись до крові. Кричали: «Мамочка, за що? Почому? Що ми зробили плохого?» У Наталії і Анатолія 6 дітей. 5 з них – прийомні. Наймолодшому Данилу – 6, старшій Дарині – 15 років. Через постійні обстріли птахофабрику, де працювала Наталія, закрили. Роботи в регіоні практично немає. Тому допомога гуманітарного штабу Ріната Ахметова – життєва необхідність. Діти не спрашують, вони просто хочуть кушати. Я просто безконечно благодарна Рінату Ахметову за те, що він єдиний, я вважаю, що думає і за тих, хто на той стороні залишився. Там взагалі як жорстка ситуація, більш жорстка, ніж у нас. І на цій стороні. Мобільні волонтери гуманітарного штабу Ріната Ахметова доставляють допомогу в населені пункти по обидві сторони лінії зіткнення. Для непідконтрольних Україні територій набори виживання формують в Маріуполі. Звідти розвозять у важкодоступні міста і села. Особенность работы мобильных бригад, которые доставляют помощь, состоит в том, что они приезжают в те населенные пункты, куда не доходит помощь ни от каких международных организаций, ни от других волонтеров. Это люди, которые проживают в удаленных селах на линии огня, либо в отдаленных районах на неподконтрольных территориях. Цього разу бригада мобільних волонтерів зупинилася в селі Берестове. Сюди за гуманітарною допомогою з'їхалися жителі Спірного і Верхньої Кам'янки. Ніна Миколаївна приїхала на шкільному автобусі. Продукти, каже вона, дуже потрібні. Чоловік хворіє, вся пенсія йде на ліки. Спасибо Ринату Ахметову і вам, і всім, хто доставив нам продукти. Большое спасибо. Думаю, що місяця на 3 хвати до Нового року. Допомогу від гуманітарного штабу Ріната Ахметова завдяки мобільним бригадам волонтерів вже отримали близько 43 тисяч людей. Але попит на продуктові набори на лінії зіткнення залишається дуже високим. Юлія Дроник, Олексій Олійник. Деталі.